Хочу подякувати все ж таки за ці 103 дні, як мінімум за 103 дні, за всі роки війни, але передусім за ці 103 дні, тому що саме зараз потрібна була міцність і об'єднання світу навколо України, щоб ми були не тому, що нам сумно на самоті, а щоб ми були просто міцніші. Тому завдяки вашій роботі щоденній, правильній, об'єднаній, у нас ми це зробили разом з вами. Сьогодні нова хвиля цього, буде спад інформації, зацікавленості до України, тому що у світі багато різних проблем, окрім України. Тому тут треба фундаментально нам з вами подумати, що робити. Іван Дурецький, «Українська правда». Пане президенте, от ми якраз про свободу слова, сьогодні ж все-таки день журналістики, і хотілося б запитати, ми маємо зараз приклади, коли журналістів не допускають там на передові позиції, кажуть, що з політичних мотивів, я маю на увазі пана Бутусова. Ми маємо приклади закриття телеканалів, таких як «Прямий» і «Еспресо», через близькість до колишнього президента. Ми маємо телемарафон, який об'єднав всі канали, при цьому заговорили про те, що допуск людей в ефір цього телемарафону вже на Банковій контролюється. Скажіть, будь ласка, наскільки ви розумієте ту грань між свободою слова, політичною доцільністю і цензурою під час війни? Дякую. Дякую вам за запитання. Думаю, настільки ж, наскільки ви розумієте різницю між війною і миром. Зараз війна, хочу вам нагадати. У мене, як у президента воюючої держави, пріоритет тільки один – це війна, і війну перетворити в мир з нашою перемогою. І я задля цього роблю абсолютно все. У мене немає зараз ніяких сірих зон, і, як ви бачите, вони не допомогли нам і на фронті. Да, у мене є чітке розуміння, що відбувається. В інформаційному просторі щодо Банкової, щодо запрошення тих чи інших журналістів, по-перше, ви тут, я так розумію, все нормально, і вас запросили. По-друге, щодо свободи слова, не бачу ніяких проблем. Якщо є проблеми, конкретні, говоріть, будемо одразу вирішувати. Мене цікавить об'єднання журналістів навколо головної перемоги. Не навколо однієї тієї чи іншої людини, а навколо збереження сотні тисяч людей наших, які щоденно гинуть. І саме цьому у мене є зацікавленість потужної нашої зброї. Інформаційна зброя, і ви це бачите, і по моїм діям, і по вашим діям журналістів, вона дуже важлива. Але дуже важливо, щоб інформаційна зброя була спрямована не собі в голову, а проти ворога. І саме над такою інформаційною політикою всі ми працюємо. І саме таку інформаційну політику сьогодні потрібно, я вважаю, нашій державі. Нам не потрібно самогубство. Ми повинні перемогти в цій війні. Об'єднаність в телемарафоні – правильне рішення. Інформаційні канали були об'єднані в одні змісти. І ці змісти, до речі, створюють самі журналісти. Ніхто з Банкової. Нехай скаже журналіст, ніхто з Банкової не диктує інформаційну політику. Є правда, яка вона є. Є зрозумілий ворог, є зрозуміло, проти кого ми воюємо. А ще є декілька дуже зрозумілих речей. Зброя, деталі, кількість вражень. Те, що можна говорити, говорить тільки військові і президент. Все. Все інше, хто хоче щось говорити, показувати нумерацію тієї чи іншої зброї, яка згідно контрактам або поза контрактам, згідно політичних домовленостей президента, лідерів інших справ, не коментується, не показується. Не маємо на це право. Чому? Тому що сьогодні показали класний сюжет, неважливо хто, да? Абсолютно тут немає ні статусів, ні пріоритетів. Показали нормальний сюжет. Люди в інтернеті поаплодували, а завтра просто вам не передали наступну партію цієї зброї. Це стосувалось дронів. Не будемо казати назву, але ви можете здогадатись, лідери яких держав мені дзвонили і говорили про це. Це було з дронами, це було з іншою важкою технікою. Тому я не маю права ризикувати життям наших військових через те, що комусь щось подобається показувати. І через це потім та чи інша партія не приходить. Це не стосується жодного прізвища. Жодного прізвища. Є формат, по якому хтось приїжджає на фронт, а хтось не приїжджає.
без прізвищ. Якщо ми готові в цьому форматі працювати, всі, навпаки, я з цього почав, нам потрібні, навпаки, допомога. Це журналісти, це такі самі військові, які на фронті знаходяться і повинні показувати правду. Правду, яка, в якій зацікавлені ми. Щира правда про те, що відбувається, хто кого вбиває, хто людей катує, а не чим стріляє українська армія. Ми не повинні готувати ворога, де у нас дрони, скільки їх, який ангар, коли вони взлітають, коли садяться. Дуже дорого. Дуже дорого. І люди, і зброя дуже дорога. Все це важлива, складна робота. Заклики з різних сторін, з сторони військових, вони несуть відповідальність про те, як це коментується, які заклики, про те, що відбувається в ефірах. Найголовніша задача – не годувати нашого ворога, не попереджати нашого ворога, перемогти нашого ворога. Це ми і робимо. Це стосується і інформаційного простору. Наскільки мені відомо, жодний канал не закривали. Канали, на яких є марафон інформаційний, об'єднана інформаційна зброя. Людей не позбавляли жодних каналів. Це є неправда. До речі, всі ці канали, про які ви сказали, можна навіть їх знайти. Незважаючи на те, що ми мали чітку домовленість ще до рішень Ради національної безпеки і оборони щодо об'єднаної трансляції, була чітка домовленість, що ми йдемо одним курсом проти зрозумілого, ще раз повторюю, ворога з одним змістом. Зміст, який потім з'явився у виді марафону, з однією структурою. І навіть зараз ті канали, які об'єднані, об'єднані через вже рішення РНБО, про які ви сказали, навіть вони зараз мають можливість і показують своє. На інших, мені здається, в кабельному або десь. Все одно, це їх вибір, ще раз, у нас свобода слова. Це їх вибір, хоча я вважаю, що вони могли би і в кабелі, і всюди також об'єднатись на цей час, на воєнний час. Була нормальна домовленість. Але ми у воєнному стані, тому рішення Ради національної безпеки і оборони треба виконувати. Олексій Мацука, телеканал UATV «Дом». Власне, ми бачимо, як відбувається зростання попиту на російськомовний контент з України, особливо на телеканалі UATV, який працює з України. І ми бачимо зростання запитів саме від Російської Федерації і аудиторії там. Тобто розуміємо, що є попит на адекватну подачу тих подій, які відбуваються зараз в Україні. Але у мене питання до вас щодо, от як ви вважаєте, які країни, ви ж спілкуєтесь з лідерами країн, так? Можливо, хтось до вас звертався з пропозиціями підсилити мовлення саме з України, їх мовами, наприклад, там Казахстан або, наприклад, Молдова і інші країни. Можливо, такі запити були? Ми з вами, навіть коли ми даємо сигнали іноді російською мовою, або англійською мовою, ті люди в Російській Федерації, перед якими вже стіна, я не бачу, що вони мали розуміння. Я вважаю, що вони можуть зрозуміти щось самі і самі знайдуть висновки, коли з ними будуть говорити люди, яким вони довіряють. Я так вважаю. Я не бачу, щоб довіряли українським медіа росіяни. І не бачу, щоб вони довіряли президенту України. Для них я інша зовсім людина. Я вважаю, що є інструменти, як до них доносити інформацію. Вони дуже складні. Це одна з складніших робот, над якою нам потрібно працювати. Я не бачу поки що комплексного рішення цього питання. Я вважаю, те, що ви робите, важливо для наших людей, які, знаєте, на жаль, навіть в тих містах, де йдуть страшні навали, ракетні удари російськомовні міста на сході нашої держави, навіть там, де йдуть навали, навіть зараз залишився відсоток людей, які все ще
сумніваються в тому, що відбувається. На жаль, це констатація того. Тому я вважаю, що ваші інструменти в такому випадку будуть працювати в Україні. Перш за все, для нас це важливо. Після того, як ми санкціями зупинили декілька російських каналів, і зараз вони в процесі зупинення, які розповсюджують свої сигнали на європейському ринку. Так, коли вони закриються, ця аудиторія, вона буде шукати російськомовну інформацію. Тут дуже важливо, щоб цей простір зайняли правдиві канали, українські можливості, а якісь канали, блогери тощо. Про це можна говорити. Напевно, це дуже важливо. Але так, як я вам сказав ще раз, вибачте, що повертаюсь назад, на самий початок, чесно, ми не можемо формувати тільки самостійно інформаційний вплив на за кордон. Якщо є у вас пропозиції, є сили в цьому, є можливості, є енергія в тому, щоб забезпечити правдивий інформаційний потік як українською, так і російською мовами там, на європейському ринку, де звикли до російського мовника, ми будемо підтримувати, якщо є така пропозиція. Жовтовська Бабель. А в цьому контексті зброї і правди, скажіть, будь ласка, нещодавно виникла історія з наданням українського громадянства Олександру Невзорову, який або попросив, або ви йому вже надали це громадянство. І так, прокоментуйте це, будь ласка. І так само тут є пости Марини Овсянікової, яка приїздить то в Київ, то в Одесу і дивується тут чергами за бензином. Як ці люди попадають в Україну? І це ми шукаємо корисних росіян чи хороших росіян? Що відбувається? Це дівчина якась, дівчина з російського телебачення? Ну, так. Яка, плакатом? Яка з плакатом, так. Ну все. Ви мені сказали, звернень, ви навіть говорили. Ви мені сказали зараз плакатом, я ж вас запитав. Тепер зрозуміло. І що вона робить? І приїздить в Україну. А вона не має права? Ну, я не знаю просто. Вона 10 років працювала перед тим, була редактором на пропагандистському російському центральному каналі. Ну, окрім всього іншого, вона зараз по світу виступає, їздить про те, що треба знімати санкції з росіян. Серйозно? Бо страждають прості росіяни. Ну, ви могли б мені раніше про це сказати. Я зрозумів, що мені потрібно зробити. Можна я не в ефірі буду про це говорити. Від вас сигнал я отримав. По Невзорову прокоментуйте, будь ласка. По Невзорову, да, я знаю, що він подав на наше громадянство. Я знаю, що він хотів полишити своє громадянство через те, що він підтримує Україну. Я дійсно можу вам сказати, що ми почали цю розмову. Якщо у нас є можливість хитати російську владу, ми повинні все це робити з громадянами Росії, які повністю за Україну, повністю проти політики президента Путіна. Я вважаю, ми разом повинні це робити. Якщо є така можливість, то ну, чому ні? Я не розумію, в чому тут питання. Ми повинні з вами використовувати будь-яку зброю. Ми ж радіємо, коли Макарєвич або Ахіджакова, коли вони підтримують Україну, їх намагаються позбавити всього, наскільки мені відомо, і роботи, і можливості, і ефіра позбавили, і всього. Я вважаю, що вони нас підтримують з самого початку війни, коли почалось вторгнення. Це важливо. Я вважаю, що це зброя України. Є люди, які мають будь-яке громадянство, не українське, але які чітко формулюють свою позицію проукраїнську і проти російської влади, вони на нашому боці, мені так здається. Ви все ж таки надали йому громадянство вже, і чи звертався ще хтось до вас вже за громадянство? Він точно звертався. Я не пам'ятаю фізично, тому що в мене є великі списки. Мені подобаються великі списки. Там є різні громадяни, які в черзі стоять. І Білорусі, і громадяни, і Грузії, і інших республік. Я точно пам'ятаю, як вони звертались. І не тільки він звертався. Інше прізвище я просто, чесно кажучи, не знаю. Добрий день. Існує ймовірність, що люди на прізвище Дерипаска, Абрамович? Ні. Я вважаю, що якщо є люди іншого громадянства,
які підтримують Україну, які позбавляються громадянства іншої держави, які є, в принципі, дисидентами, які зараз ховаються в Європі, в тій чи іншій державі, хочуть підтримувати Україну, я вважаю, що наші повноважні органи можуть розглядати можливість надання громадянств. Ми не говоримо про будь-яких ворогів, тих чи інших олігархів тощо. Дякую. Скажіть, будь ласка, у нас 104 дні великої війни і 8 років, в принципі, війни. І у нас досі безвіз з Російською Федерацією. Чому? Чи не вважаю я доцільним вести візовий режим? Вважаю, що це непогана ідея вести візовий режим з Російською Федерацією. І друге, напевно, у мене на сьогодні достатньо можливості, щоб довести це до позитивного для українців результату. Якою ви бачите картинку війни сьогодні і про міжнародну допомогу? Що я бачу, що? Якою ви бачите ситуацію на фронті? Прокоментувати. Складна ситуація на сході нашої держави. Я там вчора був. Думаю, саме там треба, щоб з'являли журналісти. Там, де людям це потрібно показувати, наших хлопців і дівчат, героїчних людей. У нас складна ситуація на сході, ситуація на Сєвєродонецьку, ви знаєте, ми тримаємо ситуацію, саме тримаємо ситуацію. Їх більше, вони потужніші, але тим не менш, я думаю, що у нас є всі шанси боротися в цьому напрямку. Що стосується Харкова, я думаю, ви прекрасно знаєте, там більше позитиву. Там потрішечки, крок за кроком, де окуповуються наші невеличкі села і громади. Що стосується Запоріжжя, я думаю, там найзагрозливіша ситуація через те, що Запорізька область, через те, що там частина окупована, а Запоріжжя постійно ворог, як публічно, так і не публічно, по перехватам, ми розуміємо, хоче окупувати Запоріжжя. І напевне, в інших напрямках ситуація ми бачимо краще. Да, будь ласка. Так, давайте, Олександр. Дякую, Олександр Мартиненко, Інтерфакс України. Володимир Васильович, ми запитання стосовно відносин з нашими партнерами, точніше, навіть, скоріше так, партнерів з нами. Ви дуже багато говорите про зброю, і вона йде, і ми це знаємо. Наскільки вас задовольняє, по-перше, темпи і номенклатура, що називається, цього потоку? А я чому питаю? Тому що я таке чую вже від деяких політиків на Заході і експертів стосовно того, що Україна, звичайно, вони молодці, їм треба зброю поставляти. От. Але не так, щоб вони там завтра перемогли, чи післязавтра, а так, щоб вони боролися. Не програли, звичайно. От ми їм даємо те, щоб вони не програли. А санкції проти Росії будуть працювати, там, руйнувати Російську Федерацію і так далі, і тому подібне. А справа України – воювати. От ви таке чули, таку точку зору? Якщо вони тебе чули, як ви до цього відноситесь? Ніхто просто так нічого не хоче давати, включаючи зброю, гроші або санкції. І ніхто нічого не буде давати просто так, якщо ми не будемо тиснути максимально. І завдяки вам хотілося б. І тому щоденно послабленість зацікавленості в ситуації в Україні буде впливати і на послабленість тієї політики, яку ми відбудували за кордоном, за межами нашої держави. Зрозуміло чому, тому що ті речі, які лідери, об'єднавшись в Європі і в світі, я їм вдячен, тим, хто об'єднався і реально відкритого серця робить, підтримуючи нас, тому що щоденно їх бізнес, як би там не було, він тисне всередині, і опозиція, вона є не тільки у нас, вона є в кожній державі, опозиційні сили, вони думають про свій політичний результат, а не про результат в Україні. Да? Я маю на увазі в їх державах. Для них війна також достатньо далеко, хоча вони можуть і перейматися ситуацією, і співчувати іноді нам, і не тільки співчувати іноді на словах, але тим не менш, якщо в них є шанс поборотися за владу, вони будуть боротися. Так, така ситуація, така інфраструктура політиці.
Я сам, чесно кажучи, здивований, навіть якщо у нас війна, навіть у нас це є, але в меншому форматі сьогодні, тому що ми всі живемо в війні, і зрозуміло, що вона для нас дуже близько. Тому ця боротьба внутрішня всередині кожної держави буде впливати на послабленість підтримці України. На жаль, ми повинні це зафіксувати, зрозуміти, і як тільки наша держава припине воювати риторикою, вона воює, і вона повинна розуміти, риторикою, об'єднаною всередині і журналістикою, і об'єднаною всередині політикою, як тільки ми почнемо всередині тут воювати політично, вони зрозуміють, що у нас немає війни. І це є правда. Якщо у нас є на політичні ігрища час, ну, значить, у нас немає війни. Я так вважаю. Серйозний момент. Мілан Лілі, ЧРБК «Україна». Пане президенте, попросив би вас прокоментувати нещодавну інформацію CNN про те, що ніби як Сполучені Штати разом з Європейським Союзом, разом з Великою Британією готують якийсь певний мирний план, який вони збираються запропонувати Україні. Чи знає, власне, українська влада про такі якісь консультації, про цей мирний план, що ми про нього думаємо? І дуже, власне, пов'язане з тим, про що щойно говорилося питання. Справді, протягом останніх тижнів чимало різноманітних західних діячів і поважних медіа активно просувають тези на кшталт того, що війна затягується, треба з цим щось зробити. Україна ж не зможе розгромити Росію, то давайте шукати якісь компроміси. І таке, і може десь територіями, може десь щось інше шукати. Це свідчення того, що наростає втома щодо України і української війни. Свідчення того, що десь російська пропаганда якось працює. Чи ще якісь пояснення? Є ризик того, що це стане домінуючим загалом в західному дискурсі там до осені? Що повоювали і досить. Тепер компроміси. Дякую. Мені здається, що ви запитали і відповіли. Всі ці ризики, про які ви сказали, ну, я серйозно, так воно вийшло з жартом, але я серйозно вам зараз сказав. Всі ризики, про які ви сказали, вважаю, є з боку реакції тих чи інших держав. Ми повинні не допускати цього. Ми повинні працювати з усіма європейськими державами, світовими державами. Наратив такий є, я про нього так само, як і ви, чув. Жодних перемовин щодо якихось планів про те, що ви сказали в самому початку вашого запитання. У мене немає такі перемовини на сьогодні, на рівні нуля знаходяться. А вже ж всім дуже хочеться максимально нас трішечки штовхати в к якомусь результату. Точно не бажаному нами, бо нас не запитували поки що, як ми це бачимо. А бажаному тих чи інших сторін, у них, напевно, є свої зацікавленості. Знов таки різні, як фінансові, так і політичні. Втомленість наростає, люди хочуть якогось результату для себе, а нам з вами потрібен результат для нас. Такої структури щодо вирішення питання цієї війни з результатом позитивним для нас, я з ними не обговорював. Ірино, будь ласка. Пане президент, ще одне чутливе і болюче питання, яке нині в інформаційному просторі досить закрите. Ми розуміємо, чому воєнний стан. Військовополонені, полонені, цивільні. Ми не говоримо про кількість, не питаю, розумію. Але це питання передали в ГУР. Воно стало закритим. Як йде процес там, хто допомагає нам обмінювати, тим більше, що ми розуміємо Росія, як з ними домовлятися. І друге питання щодо Дня журналіста. Ви почали з того, що треба щось вже трансформовувати, якщо я правильно вас зрозуміла, в марафоні. Ви можете, якщо можете, розділити президент Зеленський і проста людина-глядач. От як глядач Зеленський, якщо маєте час дивитися марафон хоч колись, чого вам не вистачає нині в інформаційному просторі? Дякую. Дуже дякую. Давайте з першої частини, да? Про полонених.
питанням займається ГУР. На базі ГУРа зроблено відповідний орган, об'єднаний орган, який займається всіми питаннями полонених. Полонені знаходяться, на жаль, в руках Російської Федерації, і тому дуже мені складно відповісти на ваше питання. Ми знаємо, про що з росіянами домовлятися. Ми знаємо цю ціну. Да, ми знаємо, не можна довіряти. ГУР повинен займатися цим питанням і повинен дати результат в цьому питанні. Результат єдиний – повернути людей додому. Перша частина була вивести людей живими. Я вважаю, що ГУР першу частину зробив. На сьогодні є друга частина – повернути живими їх додому. Ця місія складається навіть не з двох цих кроків, про які я вам сказав. Я вважаю, що вони показали себе, якщо можна, без деталі, і в Афганістані, і до цього. Вони в цьому питанні у нас на сьогодні спеціалісти найкращі. Може, не найкращі в світі, але для нас вони найкращі, бо у нас вони найкращі. І тому я їм особисто довіряю. І ми чекаємо від них результату, але ми не можемо щоденно їх запитувати, ну що там. Ось і все. Через те, що друга сторона в цьому складному процесі – саме ті люди, про яких ви сказали. Да. Тому все це непросто. І, ну, напевне, будемо вірити, що їм вдасться поставлена задача. Мова йде про і цивільних, і з різних регіонів в моєму питанні. Тобто, наскільки цей процес контрольований, є списки, тому що з попередніх років ми знаємо, що Росія неодноразово відмовлялася підтверджувати. Тобто, наші професіонали, спеціалісти розшукували людей своїми якимись способами. Окремо на базі Офісу Президента Дар'я Герасимчук, так? Герасимчук. Прізвище уповноважений по справах по дітям, вона займається, зараз зроблена група людей, вони займаються щодо пошуку цивільних, щодо пошуку дітей. Вони допомагають, а потім вже наші розвідники можуть допомогти. ГУР, перш за все, ви праві, займається саме військовими полоненими. Саме цим, а іншими речами займаються інші відповідні органи. Щодо марафону, ну, мені здається, ви професійні люди, ви найкраще знаєте. Мені здається, те, чого мені не вистачає, те, що дійсно я би хотів, щоб люди на всій території нашої держави розуміли складність процесу, розуміли, що у нас іде війна. Я не про те, що треба лякати. Я якраз говорю про свободу слова і про правду. Я б дуже хотів, щоб люди отримали правду з кожного куточка нашої держави. Щоб люди розуміли, що війна не десь там, а вона всюди. Тому що якщо буде прорив на Донбасі, нам буде дуже складно. Куди він далі може піти? Якщо він буде переходити на південь нашої держави, то можуть бути і постійні ракетні удари і по центру України, по всім нашим стратегічним підприємствам. Все це не просто так відбувається. І може бути будь-яке повернення на ті території, які були десь окуповані частково. І навпаки. Ми не знаємо з вами, чого очікувати від тих людей, яким, як ви сказали, в третій раз, цитую вас, не можна довіряти. Юрій Смірнов, Ліга.нет. Ви вже згадали Сєвєродонецьк, сказали, що ми його тримаємо. Дійсно, з містом вже немає десь місяць зв'язку. Яка там, якщо ви знаєте, гуманітарна ситуація, як взагалі людям, чи є можливість зв'язатися з рідними, які на підконтрольних територіях? І в стратегічному плані ви сказали, що техніки в них більше. Чи у нас зараз стає стратегічне завдання відбити Сєвєродонецьк, чи нам краще зараз відійти в Лисичанськ, де в нас більш вигідніша стратегічно вища позиція оборонна і більш підготовлена? І друге питання, це така до дискусії щодо марафону, щодо інформаційної політики. Чесно кажучи, не зовсім розумію, яким чином надання українського громадянства Невзорову когось має переконати в Росії.
І як ви особисто взагалі ставитеся до такого вислову «хороший русский, мертвий русский»? Достатньо цинічно звучить з приводу індійця. Кожен русский воєнний, який прийшов на нашу землю забирати життя наших людей, ми зробимо все, щоб позбавити його цієї можливості. Позбавити його життя. Якщо він забирає наше життя, будемо позбавляти їх життя. Що стосується цей результат війни, він такий. Він такий, в цьому є справедливість. Що стосується Сєвєродонецька. 10% населення там є, 10-15% населення там залишилось, те, що ми розуміємо. Да? Тим не менш, в Лисичанську приблизно така сама ситуація, хоча коли ти їдеш по Лисичанську, відчуття, що там нікого немає. Це також я вам кажу, я навіть не знаю, де вони, їх немає. На вулицях немає людей, окрім наших військових, і де-не-де з'явиться одна там якась людинка. Ну, так, не бачу, людей немає. Ось таке є відчуття, ось що відбувається. Навіть така ситуація, ми їдемо і тільки що прилетіли, і горить дім. Я розумію, чому немає людей, просто вчора так було. Просто горить дім от прямо поруч з тобою, великий дім, декілька поверхів. І там ніхто не вибігав, тощо, там не було. Там вже не було людей. І тому людей дійсно дуже мало. Все це як такі мертві міста на сьогодні. Тому, коли ви ставите питання, чи є сенс боротися, не? Треба розуміти, за що ми боремось. Про Сєвєродонецьк, коли ви кажете. Чи не краще відійти, тому що там у нас кращі позиції. Ви повинні також знати, якщо ви відходите на кращі позиції, ви повинні знати, вам потім буде дуже дорого повертатися з точки зору кількості вбитих людей своїх, з кількості втрат. Потім буде дуже дорого. Тому якщо ви потім вирішите, тому що багато людей говорять про те, що треба зараз все забрати, кожне містечко, повинні знати з вами ціну цих кроків. Зараз стоїмо і втрачаємо людей, відійдемо на кращі позиції, і якщо вирішимо потім наступати, втратимо набагато більше. Набагато більше. Тому в залежності від ситуації, від продовження ситуації, там, саме в Сєвєродонецьку, і буде рішення, як далі. Поки що я вам сказав, як є. Поки що тримають ситуацію. Але рішення це непросте, про яке ви кажете. Дуже непросте. Люди, які там, вони самі розуміють, вони дуже героїчні, і це їх також така сама приблизно відповідь. Ну, потім треба буде там в 5 разів бути, мати більше техніки і людей, щоб наступати. Великі ризики також. І перший варіант – ризик, і другий варіант – ризик. Поки тримаємо ситуацію, поки так. BBC Оксана Тороп. А чи можете ви сказати цифру, скільки військових з Азовсталі зараз у полоні росіян на території ОРДЛО? Тому що росіяни говорять про 2-2,5 тисячі. А які дані є в нас? Щоб розуміти, яка правда. І друге питання, яка ситуація на кордоні з Білоруссю? Тому що зведення Генштабу останніх днів в цьому плані досить тривожні, там скупчення чергове. Чи може звідти бути знову вторгнення? Дякую. Готуються до будь-яких ризиків і спроб вторгнення, це друга частина вашого запитання. Але поки що всі наші експерти, всі наші аналітики не бачать такого ризика.
Я особисто, скажу вам чесно, слухаючи всю цю інформацію, я не дуже довіряю. Я вірю нашим людям і аналітикам, але не дуже довіряю цій ситуації. Може бути і так, і по-іншому. Тому і наша справа – бути готовими к найгіршому, якщо вони знов-таки вирішать йти. Но поки що всіма вважається, що ризики мінімальні щодо вторгнення з боку Білорусі, повторного вторгнення. Щодо полонених, там більше, ніж 2,5 тисячі. Точніше, складно сказати. Ну, правда, складно сказати. Да. Більше. А чи є розуміння, їх там не катують? І взагалі, як ви ставитесь до... Ну, як ви прокоментуєте оці їхні плани не так обмінювати, як оцей публічний трибунал? Не готові коментувати їх плани. Вони постійно різні. Вони одні люди піаряться на цьому, російські військові, якісь ДНРовці потім піаряться, чесно. Займається ГУР, тому я не готовий говорити ці деталі. Це просто слова. Те, що ви сказали, їх коментарі, для мене на сьогодні це просто слова. Я сказав, їх більше, це не та кількість людей, яка виходила з Азовсталі, коли займались ми, наша сторона, цим процесом. Там кількість людей саме та, про яку ви сказали. Але ваше запитання було, чи там більше людей з Азовсталі, да, військових, да, в принципі, у них знаходиться в полоні. Не, я вважаю, що більше. У мене немає такої інформації. Я вважаю, що їм невигідно це робити. Просто невигідно. Тому що це були полонені публічні. Це публічні полонені, тому мені здається, що це їм невигідно. А... Далі. Марина, будь ласка. Доброго дня, Україна 24, Марина Асмалова. Пане президенте, хотілося б просто про азовців. Це те, що дійсно ми говорили на початку про нашу інформаційну боротьбу, і це та тема, яка має бути щоденно у інформаційній повістці. Вона є, і тому ми розуміємо, що так, зараз займається головне управління розвідки. Але от хотіли ще уточнити. Що саме зараз відбувається в перемовинах, тому що та сторона Росія, вона ж заявила вже, що суд буде відбуватися 29 червня. От. І ще дозвольте щодо міжнародної політики. Борис Джонсон, італійські видання пишуть про те, що він вже місяць працює над тим, щоб створити новий безпековий такий формат, куди увійде і Британія, і Україна, Польща, Литва, Латвія і Туреччина. Чи Україна отримала цю заявку? Як ви дивитесь на альтернативи нашому прагненні до Європейського Союзу? Чи все ж таки ми чекаємо на рішення від 23 червня, коли буде 24 червня? Так. По-перше, ніяких альтернатив нашому членству в Європейському Союзі немає і не було навіть в пропозиціях. Ми це не розглядали би, якщо б навіть була пропозиція. Але і навіть пропозиції не було цієї альтернативи. Альтернатива говорилась про те, що безпековий союз, щодо безпеки, точно це не про Європейський Союз. Альтернатива Європейського Союзу – точно не Джонсон. Те, що я бачив, і ті сигнали постійно, які ми чуємо і знаємо, це є деякі європейські держави, які не хочуть кандидатства України і найближчого членства України в Євросоюзі. Вони просувають ідею якоїсь альтернативи. Ми чітко сказали свою позицію, нам не потрібна альтернатива Європейському Союзу. Нам не потрібна альтернатива щодо кандидатства у члени Європейського Союзу. І ми не розуміємо неготовність деяких держав, неготовність надати нам кандидатство у члени Європейського Союзу. Вони щось знаходять, ті чи інші причини. Я вважаю, що це політичне виправдовування.
Тепер, що стосується Джонсона, з яким я про Європейський Союз ніколи і не говорю, тому що він до нього не має ніякого відношення. Безпековий Союз, ми говоримо, але в рамках нашого обговорення щодо гарантій безпеки Україні, щодо кола країн в Безпековому Союзі. Да, про це ми говоримо, це правда. І структурно над Безпековим Союзом, да, зараз ми працюємо, також паралельно з санкційною платформою, є безпекова у нас платформа, яку очолив Расмусен на сьогодні, вони розмовляють, Андрій об'єднав тих чи інших спеціалістів, вони зараз працюють над гарантіями безпеки для України, і це не тільки для України, я вважаю, в принципі, це потрібно Європі, але це не альтернатива, це те, що потрібно нам, нам потрібно напрацювати конкретні речі, і потім конкретні країни, які будуть готові до того, щоб підписати з нами цю безпекову угоду, вони будуть нашими гарантерами безпеки. Про це ми говоримо з Джонсоном. Він цього дуже хоче, він хоче бути одним із лідерів, і він і є одним із лідерів такого союзу. Да? Далі, будь ласка, Дарина. Дякую, Дарина Краснолуцька, Bloomberg. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз знаходяться переговори щодо вивозу українського зерна з портів? З ким саме ви перемовляєтеся? І сьогодні була інформація від Росії і від Туреччини про те, що 8 числа Лавров буде у Анкарі, і там планується якесь підписання. Скажіть, будь ласка, чи Україна запрошена на цю зустріч, і чи планує хтось бути? Дякую. Мене не запрошували. Міністр закордонних справ на сьогоднішній день не запрошував. Розмови про те, що Туреччина може бути посередником в цьому блокуванні українських портів, є. Я говорив з президентом Ердоганом, ми говорили і про це, тому що багато було тем з ним. І про це говорили. Для нас важливо те, що ми готові випускати зерно. Ми ламаємо зараз інформаційний наратив Росії про те, що дефіцит харчових продуктів через Україну, через те, що ми не вивозимо. Це є неправдою, ви прекрасно про це знаєте, але вони розповсюджують цей наратив саме в тих державах, у яких буде дефіцит. В африканських державах, в Азії, навіть в Європі, всюди вони це роблять. Для нас потрібно, щоб був безпековий коридор з кораблів, щоб той чи інший флот тієї чи іншої держави забезпечив нам вивезення цього зерна. Ось і все. І тут ми говорили і з Британією, і з Туреччиною. Туреччина зараз знаходить формат, як їм надати гарантії. Це так і є. Я думаю, через це вони зустрічаються з росіянами, щоб Росія дала Туреччині гарантія, що з їх кораблями нічого не станеться. Я так вважаю. Але, тим не менш, деталі їх зустрічі і мені невідомі. Поки що. Максимум. З Організацією Об'єднаних Націй, це що стосується. Організація Об'єднаних Націй, це з тими, з ким ми ведемо перемовини щодо вивезення зерна. Є декілька варіантів, як вивозити наше зерно. Ми ведемо розмови з близькими країнами, і прибалтійськими, і з Польщею щодо вивезення невеликого об'єму з Укрзалізницею і залізницею далі. Але не влаштовує нас і нас, і країни, і ризики дефіциту можуть бути через довгий час вивезення. Тому це один із напрямів. Інший напрямок – це порти, ну він найголовніший, він пріоритетний, дуже швидко зможемо вивезти, якщо я не помиляюсь, 10 мільйонів тонн зможемо вивезти щомісяця. Це серйозно. Знаєте, якщо зараз у нас там 22-25 мільйонів тонн заблоковані, то восени у нас може бути вже 75. 75. Що будемо робити? Тому без портів не зможемо. Так. Максиме, будь ласка.
Максим Зборовський, телеканал «Рада». В продовження теми продовольчої кризи, подейкують, ніби однією з умов є саме розмінування узбережжя одеських портів, за яких гарантій Україна може на це піти. Ну, тобто, хто має бути гарантом, щоб ми на це погодилися? Вважаю, найміцніша гарантія – це наша відповідна зброя, яка буде розташована в регіоні розблокування того чи іншого коридору порту для вивезення зерна. Ми над цим працюємо з конкретними державами, з конкретними системами, з конкретними антикорабельними системами, скажу навіть так. Ми працюємо і потрохи отримуємо вже. Можу також це констатувати. Я вважаю, що це найкраща гарантія, тому що може бути по-різному з флотом Російської Федерації. Ми не погрожуємо цими системами, ми конкретно говоримо, що ми готові відповідати дуже швидко. Що стосується других гарантій, це країни, яким ми можемо довіряти, у яких будуть домовленості із російською стороною. Це дійсно країни повинні бути партнери, які готові також ризикувати. Дійсно ризикувати. І більш гарантій, крім країни і Організації Об'єднаних Націй, і наша зброя і зосередження в цих, біля цих коридорів, я більше гарантій ніяких не бачу просто. Не бачу і не вірю. Чесно. А ще, якщо зовсім чесно, дуже вірю, як тільки ми поставимо ці системи, а ми їх поставимо дуже скоро, вважаю, що це буде найпотужнішими гарантіями. Олександр Харченко, «Укрінформ». Пане президенте, якщо ви вже згадали про список по індивідуальних санкціях, розроблений групою Єрмака, Макфола, правильно, якщо я кажу? От які перспективи впровадження, який ефект це може дати? Там же немає складних питань з нафтою, з газом, начебто це може бути, ну так, на хлопський розум швидше. І якщо можна, ще до зернового експорту Путін із своїм подільником Лукашенком пропонують оцей білоруський варіант. Він взагалі не розглядається чи теж десь фігурує? Санкції щодо прізвищ, вони такі складні, так само, як і те чи інше ембарго. Він, бачите, був відповідний церковний, скажімо так, діяч Російської Федерації, а виявилось складніше, ніж навіть ембарго нафти. Тому я б так не сказав. Вважаю, що це складно, але це важливі кроки. Всі вони говорять про блокування, про те, що ми не стоїмо на місці, іде блокування активів, тощо, багато речей. Активи блокуються, це ж не можна так кидати. Є складний процес законодавчий, в кожній державі різний. Хочеться, щоб від блокування, не просто ми такі молодці, а знаєте, взяли, заблокували якусь нерухомість або які рахунки. Цього замало. Ми б не дуже хотіли, щоб ми заблокували, а хтось потім буде цим користуватись. Бо заблокували ми не просто так, тому що ми там, як вони кажуть, дуже вредні. Ні, ми не дуже, ми дуже вредні. Тому ми заблокували їм через те, що вони у нас забрали все це. Забрали великі гроші, люди, домівки, підприємства, великі гроші. Їх треба повертати. Так, Європа, світ будуть допомагати фінансами після цієї війни, але цього замало. Нам потрібні компенсації. Просто так нам з вами ніхто нічого не дасть. Просто так ці балачки про швидкі репарації тощо, я в це не вірю, про швидкі кроки. А це мені зрозуміло, воно там, в конкретній державі, там конкретні рахунки, там конкретні цифри. Не всі держави відкривають ці цифри. Ми навіть ще не знаємо. Ні, не так скажу. Вони не відкривають, але ми вже знаємо, які там гроші, да? Але публічно вони про це говорити не будуть. Нам всім потрібно за це боротись, щоб всі ці гроші повернути в Україну. Тому заблокувати мало, треба законодавчі зміни або рішення, юристи, компанії, лобісти, багато всього, над чим треба працювати там, за кордоном, і працювати нам. Ще раз повторюю, окрім нас ніхто не буде зацікавлений. Декілька країн, дійсно європейських, які підтримують і кажуть, да, ми все зробимо, ми вам віддамо ці гроші. Тому список цих людей важливий, список цих олігархів важливий, список цих власників підприємств важливий, всіх політиків важливих, їх дітей, дружин
важливе. Переписують з одного бізнесмена, з олігарха, переписують зараз, у них такий формат, вони переписують на бізнесменів другого рядку, скажімо так, другорядних. Це все треба бачити. Вони займаються тим, що знаходять ці другий рівень бізнесу. Коли ми їх знаходимо, хлопаємо в лист, в список тих людей, яких потрібно подавати на санкції. Після цього вони також уходять від блокування рахунків, хтось виходить, переписує знов. І це велика постійна боротьба. Коло таке, знаєте. І тому треба все заблокувати і повернути гроші максимально. І це не день, не місяць, напевно, роки, але треба боротись. Щодо білорусів, значить, ця інформація, вона відкрита. Ну, нам пропонували їхати через Білорусь залізницею. Так, ми розуміємо навіть, який об'єм, да, але ми розуміємо, для чого нам це пропонували. Ми поки що не готові йти по цьому формату і допомагати нашим дружнім сусідам. Будь ласка, Христина. Кристина Бординських, НВ. Ви спочатку сказали, що у нас формат не стільки прес-конференції, скільки ви розмови. Ви самі зробили з нею прес-конференцію. Так, так. Тому, може, я думав, теж просто поговорити з вами. Да, говорити про якісь власні враження за ці місяці війни. Ось хочу розповісти вам про свої. В перший місяць війни, коли існувала загроза захоплення Києва, я не виїжджала в Києві, була тут, ось було таке враження, що всі об'єднані між собою, забуті старі образи один на одного, зникла політична конкуренція, просто журналісти, політики, громадянське суспільство, всі разом. Як тільки відійшли війська російські від Києва, мені здається, в Україну і в Київ особливо повернулася українська політика в звичному її форматі. З взаємними образами один одному. Ось Порошенка то двічі не випускають за кордон, то випускають. Медведчук записує звернення СБУ про Порошенка і таке інше. Ось таке враження, що ми вже перемогли Росію і знову у нас така політика, до якої ми звикли. І ось моє питання і репліка, і складається враження, що це ініціює якраз не опозиція, а що це ініціює влада, на жаль. Я. І ви, напевно, я не знаю, чому так складається. Тому у мене якраз запитання-репліка, чи не здається вам, що не на часі повертати українську політику в такому класичному вигляді, що якщо що це розколює, на жаль, і допомагає лише ворогу, що, можливо, вам знову треба зустрітися з опозицією, поговорити і сказати, що ми все ще об'єднані, всі разом боремося про росіян. Як це донести до вас, що реально не на часі це все? Дякую за запитання. Знаєте, є люди, які глибоко в чомусь розбираються. А іноді у нас в житті буває так, що ми глибоко в чому помиляємось. Я вибачаю, що я вам це скажу. Ви глибоко помиляєтесь в тому, що ви сказали. На 100%, не на 99%. Я вам поясню. У мене немає бажання, у мене немає сил і енергії, в принципі, боротись політично з кимось. У мене, я не бачу в цьому навіть змісту і розумної поведінки людини. Перш за все, президента. Для чого мені це? Тобто, навіть 1% немає з того, що ви зараз сказали, Кристина. Є конкретні кроки, про які я можу відкрито сказати. Війна почалась, є рішення, чиновники не виїжджають з держави. Всі. Депутати, не депутати, президенти, не президенти, не виїжджають. Я своїм прикладом це роблю. Не тому, що я найкращий, ні. Тому що якщо я буду виїжджати, то і вони мають право. Виїжджають тільки в тих випадках, коли це зустрічі стосуються суто України, ситуації з війною. І три є причини.
Три. Санкції, фінанси, зброя. Будь-хто може виїжджати. А далі історія дуже проста. Перший місяць ви абсолютно праві. Воювали ті, хто воювали. А потім повернулась політика. Тому що сумно якось воно так, що хтось воює, а хтось десь там, скажімо так. От я скажу так, десь там. Але немає претензій. У мене немає жодних претензій ні до кого. Навіть те, що там статті якісь, там ще щось виходить, або хтось там говорить. Навіть звернення політичні до мене мене не цікавлять. У мене просто на це немає просто того, що я вам сказав. Як нам потрібно три речі, так і у мене немає зайвих речей. Я займаюсь тільки цими питаннями. Будь-хто може виїжджати з цих питань. А більше не можна політикам виїжджати. Рішення це було прийнято після того, як після початку війни, після вже початку війни, в самий початок ми домовились всі на місці. Ми домовились всі на місці. Ми всі довіряємо, ми забули все, що було раніше. На місці працюємо на державу і на перемогу. Я вважаю, що це найголовніше. А потім у нас дехто почав на рівні місцевих влад, місцевих СБУ, місцевих прокурорів, місцевих депутатів тощо бігти. Хочу вам нагадати, в тих чи інших окупованих частинах нашої держави. Просто бігли. А потім розповідали, чому. Тому було прийнято рішення, ніхто нікуди не біжить. І не кидає. Тому що якщо хтось кудись виїжджає, то він дезертир. Ну ось і все. Правильне це рішення. Неправильне. Але воно так було. І саме так міцно ми всі тримались. А потім людям стало без чогось, ефіру, або без політики жвавої. А людям сумно стало. І треба знаходити причини, по яких їхати. Мені все одно, чесно. Повірте, що для мене ті чи інші товариші, які можуть виїхати, так нам легше без них, якщо їх тут немає. Тому ніхто нікому нічого не блокує. Навпаки, якщо хочуть поїхати, нехай їдуть. Але для чого потім повертатись? Ти з результатом повертаєшся, або ти гастрольор? Я вважаю, що це гастрольори. Ось і все. Моє таке відношення. Я, до речі, зараз не тільки про ту людину, про яку ви сказали. Я про всіх. У нас багато людей, які знаходили можливість бити себе в груди і кричати: «У мене троє дітей, випустіть, не маєте права». І там різні були люди. Там же ж не тільки були. Там були і сьогоднішні, і колишні, прокурори, і СБУшники, депутати різного рівня, колишні депутати, і сьогоднішні депутати. Хтось вивозив гроші, хтось ще щось, хтось якісь картини вивозив. Я постфактум, так само, як ви, знав, що якась людина в якихось сумках гроші вивозила. А навіщо потім зворотня тут їх бачити? На яку державу вони працюють? Якщо вони в сумках вивезли гроші, на яку державу? У нас зараз війна. Пофоткались на блокпостах і поїхали за кордон, немов політична зустріч. Чи це справедливо? Тому я і хотів би нагадати, ми всі прекрасно, так воно в житті буває. Буває, знаєте, вона ж рана, вона коли болить, коли тільки ти отримав її. А потім вже і шрам не замічаєш тощо. Тому я хочу нагадати нам всім. Ми ж пам'ятаємо, як хто тут був, як ми працювали, як ми боролись, як ми їх ненавидимо і за що ми, і через що ми були міцними. А зараз це балачки. Я не про вас зараз. Це їх балачки. Їм просто, дивіться, їм сумно. Чому? Ну їм треба десь щось. Ми ж тут живі. Вони онлайн голосування, починаючи з ковіда. Я як президент, ви ж кажете, що я можу все. Я як президент звернувся до парламенту. По-людськи. Починаючи з ковіда. Попросив. Починаючи з колишнього спікера. Це давно це значить. Попросив, а можна на час карантину
А потім вже було, а можна на час надзвичайного стану, а можна на час воєнного стану. Я про це постійно прошу. Можна проголосувати на цей час онлайн-голосування. Процедуру таку мати. Просто мати таку процедуру. Чому? Тому що раптом війна. Ось всі мої були розмови. Раптом війна. Можна проголосувати, можна голосувати, можна вас знайти потім, де ви знаходитесь. Це ж не через те, що ви виїхали кудись в іншу державу. Я навіть не про це. Я про те, щоб парламент працював. Просто, на всяк випадок, можна або ні. Досі я чого не отримав. Тому що питання, чого йде? Питання, а де нас будуть показувати? Ось і все.